понівечені автівки посеред вулиць, зруйновані дома і будівля школи-інтернату. Віктор розповідає, зараз повсякдення Кам'янського перетворилось на справжній день сурка. Адже кожен наступний мало чим відрізняється від попереднього. До середини квітня, каже чоловік, село обстрілювали майже цілодобово. У нас тут жило 3 сім'ї, ну от жінки не витримали обстрілів і уїхали, хто-то до дочері, хто-то там просто к чужим. Ну, діло в тому, що у мене проблеми зі спиною, у жінки з ногами. Поки ми добіжимо до бомбоубіжища, то ми вирішили, що лічне бомбоубіжище буде як-то більш приємливо. За словами Віктора, на вулиці, де він продовжує жити, нікого з сусідів не залишилося. Виїхали до більш безпечних місць. Це вся вулиця була учительська. І муж, і жена практично в кожному домі працювали. От тут тільки два чоловіка з вулиці не працювали в інтернаті. Подружжя зараз практично живе у підвалі, адже щодня село обстрілює ворожа артилерія. Жена вообще боится на шаг отойти даже. Я то еще так где-то во дворе хожу, вон собачек соседних кормлю. А Ирина, она только выйдет подышать, посидеть, где-то кому-то отзвониться, что все в порядке, и снова в подвал. Дружина Віктора Ірина розповідає, третій місяць поспіль ночує щодня у підвалі. Нічого не зрозуміло, коли будуть стріляти. І біжати з дому сюди, ризикуємо завжди. Просто жизнь. Тяжело. Ночью начали, с утра начали, где-то без 15:05. И вот часов до 12, где-то до 11. За словами Ірини, виживати у таких умовах допомагають домашні запаси харчів. Та кілька разів отримували гуманітарну допомогу від волонтерів. Кам'янське, родина вчителів, залишати не планує. Новини на Суспільному. Запоріжжя.